Я часто думав, що би митрополит Андрій Шептицький робив в цей час, цей важкий час. Напевно, що він би йшов до тих, де ніколи не було наших храмів, точно би йшов туди, хто нас потребують. І сьогодні з патріархом Святославом ми прийшли в громаду Зеленодольську, де ніколи не було нашої парафії, нашої структури, але ми прийшли до тих людей, щоб насправді їх зцілити. Проєкт є в рамках нашої стратегії церкви, нашої зцілення ран війни. І, власне, так і називається цей проєкт «Зцілення громад». І сьогодні ми, як церква, прийшли в громади, щоб насправді їх зціляти. Так будуть наступних ще 9 громад, сьогодні одна, наступних 9, де ми, як церква, патріарша фундація «Мудра справа», прийшли в громади, щоб їх зціляти. Дякувати. Надзвичайна зустріч, надзвичайна. Я по собі відчула зцілення таке внутрішнє. Ми всі зранені. З 22-го року кожного дня на протязі 8 місяців ми були під обстрілами. Майже 80% житла пошкодженого. Ми всі знаходимося в такому стресі великому. Нам зараз ця програма допомагає оце вилізти з тої прірви думок поганих. Зцілити рани війни в громаді. І вони насправді мають так багато тих різних ран. Тут є і бізнесмени, які втратили свій бізнес і зі сльозами на очах говорять, і активісти, волонтери, які допомагають сьогодні нашій країні перемогти ворога. І вони насправді прийшли сюди, в це місце патріаршого дому, тут у Львові, де проходять ось, скажімо, таку невеличку реабілітацію. Як буде? А я така людина, яка дуже сильно переживає, нервує, що невідомі люди, не знаю нікого. А всі настільки відкриті, все настільки доступно пояснюється. У проєкті приймають участь 32 людини з Зеленодольської громади, серед них це підприємці, молодіжна рада та з інших різних галузей громади. Без думок людей, без ідей людей, без рушійної сили людей нічого не буде відбуватися в громаді. Саме ця програма дає можливість зрозуміти, що люди є тою рушійною силою, і вони можуть відбудовувати громаду не лише в економічному сенсі, але і в ментальному, психологічному сенсі. Бо все ж таки наша громада була прифронтовою, і багато людей мають проблеми з ментальним здоров'ям. Психологічні є певні аспекти, де працюється з тими людьми з тих громад, історичний контекст, про лідерство, тобто таких декілька, 5 блоків є наші викладачі, колеги, з якими ми працювали, чи то в Львівській бізнес-школі, чи інших наших проєктах, то ми, власне, залучили тих викладачів, і сьогодні вони тут тих 5 днів навчають. Для нас незвично, що це проводить церква саме, але дуже натхненно. Ми дуже хочемо перенести в свою громаду оцей дух помічі, співпраці церкви і громади. Ми би дуже хотіли, щоб в нашій громаді люди так само один до одного ставилися, як зараз тут на навчанні ставляться всі до нас. Це би дуже допомогло нашій громаді згуртуватись, зцілитись і процвітати. Я з таким стикаюся в своїм житті перший раз. Це приклад не роз'єднання церквою громади, а об'єднання. Церква об'єднує громаду коло себе, гуртовує, об'єднує і зцілює.